Якщо противник робить помилки, не треба його зупиняти. Очевидно, що управління військами у противника має доволі багато недоліків. І, зокрема, це проявляється в тому числі в численних випадках загибелі командирів рівня полковника, генерал-майора. Як вони до цього прийшли? Після розвалу Радянського Союзу, фактично, російська, вірніше, пострадянська армія, вона ж ніде у сучасних збройних конфліктах участі не брала. Не можна порівнювати так звану контртерористичну операцію в Чечні в час Першої і Другої війни, або їхню участь у Сирії, де вони спочатку артилерію все зрівнювали, в тому числі і житлові райони, а потім тільки туди наступали війська. Зараз ситуація зовсім інша. Зараз ми для них є ще неочікуваним противником, якого вони, ну давайте почнемо з їхніх же настанов, з бойових статутів, отримавши завдання, повинні були в першу чергу його усвідомити, зокрема почати з оцінки вірогідного противника. Вони нас, вірогідного противника, явно недооцінили. Друге, після цього вони повинні були оцінити стан своїх військ. Вони стан своїх військ явно переоцінили. Тому всі їхні оці дії і задуми, вони ізначально були помилковими, хибними, що дало можливість нашим спецназу, якщо пам'ятаєте, на території Чорнобильської атомної електростанції першого генерала було снайпером спецназу застрелено. Здається, це був командир 7-ї новоросійської гірської повітряно-десантної дивізії. Суховецький, здається, прізвище його було. Вони дозволили нашій розвідці, як військовій, аеромобільній, так і радіорозвідці, діяти вільно, тому що не попіклувалися про засоби протидії, недооцінили її. От, відповідно, наша розвідка знаходить там, де розгортаються їхні командні пункти, прилітає або Байрактар, або інший високоточний засіб, і знищує командний пункт разом з генералом чи полковником. І третє, що я відмітив, виявляється, що у них зв'язок тактичної ланки дуже неефективний. Я думаю, що треба буде уточнити, але нібито історія така, що вони через розповсюджену корупцію у Збройних силах Російської Федерації розробили нібито такі сучасні нові радіостанції цієї ланки, ЕРА, можливо, ще якісь назви, які на території України просто не діють. От. Вони були зав'язані на фактично на мережу мобільного зв'язку рівня 4G. Як тільки ми це зрозуміли і наші оператори опустили його, вірніше, затопили, якщо можна сказати, до нижчого рівня 2-3G, то в них просто зник зв'язок. І вони зараз дуже часто спілкуються по сімках російських телефонних засобів, або навіть коли десь крадуть або забирають українські номери телефонів, і спілкуються, як це ми бачили під Броварами, уже просто по телефону. Ну що це означає? Це все дуже просто. Ми їх швидко засікаємо і знову ж таки знищуємо. Можливо, є і інші причини. Ну, наприклад, те, що при втраті зв'язку і належного управління вони вимушені з основних командних пунктів переміщатися ближче до передових командних пунктів, якщо це мова йде десь про розосередження або про оборону. Вони вимушені діяти ближче до голови колони без належного авангарду, прикриття там охорони на маршруті, як це ми бачили з 6-м танковим полком, коли загинув їх командир полковник Захаров під Броварами. От, тобто через порушення зв'язку вони постійно порушують нормативи своїх же статутів,
бо вони вимушені це робити. Ну от багато є таких причин, які загалом, очевидно, і зробили свій внесок от, в ці доволі ефективні результати нашого спецназу.